В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами я, Тетяна Кондрашевська. Тема нашої прес-конференції сьогодні – це Православна церква України запустила мобільний додаток «Моя церква», в якому можна знайти молитви, розклад богослужінь та духовну підтримку. У прес-конференції візьме участь Дмитро Поворотний, протоїрей Дніпропетровської єпархії ПЦУ, військовий капелан. Вітаю вас, Дмитро. Доброго дня, слава Ісусу Христу. Дмитро, тож мобільний застосунок «Моя церква» днями був презентований Православною церквою України і вже став, як кажуть, одним серед найбільш завантажуваних застосунків. Це правда чи дійсно це так? Ну, я його завантажив, тому що він зручний, а наскільки він там успішний, ну, думаю, що да, тому що от багато запитань в останні дні від засобів масової інформації з приводу цього застосунку. Я думаю, що він користується певною популярністю і зацікавив багатьох людей, і навіть, можливо, не тільки своєю інформативністю в церковному плані, але і в тому, що це дійсно така, знаєте, можливо, несподіванка для загалу, що церква от займається такими речами. Але, в принципі, в сучасному світі, я думаю, що це дуже вірний напрямок церкви, те, що вона створила все ж таки такий застосунок. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що пропонують людям, котрі встановили все ж таки його? Ну, я пропоную його завантажити всім, тому що врешті-решт він згодиться в різних контекстах і може зацікавити по різним таким напрямкам. По-перше, цей застосунок, він, як на мене, цікавий тим, що, перш за все, що тут адреси храмів, найближчого храму Православної Церкви України в тій місцині, в тому місті, де ви мешкаєте, якщо такі храми є зазвичай. Да, от у нас тут, скажімо, в Дніпрі, да, зразу, як заходиш в цей застосунок, там зразу є в меню така карта, і зайшовши в те меню, ти бачиш найближчий храм чи той храм, який тебе цікавить. І це не просто місце знаходження храму, там виходить якби такий вказівник ще, вкладочка така, як до того храму можна добратися, розклад богослужінь, в якому режимі працює цей храм, настоятель цього храму, священник з контактом. Я думаю, варто зазначити, що контакти там саме мобільні телефони, що є дуже зручним. Так. Мобільних телефонів, і, тобто, якщо є якісь питання до конкретного священника, тобто по храму там, чи по богослужінню, чи потребам якимось, то можна напряму звернутися і поспілкуватися. Тому що такий брак інформації, часто мене навіть запитують, от я по своєму досвіду говорю, що там дзвонять чи люди, чи пишуть люди, а чи можна контакт там такого-то священника, а що це за храм, а де найближчий храм. Навіть не тільки з Дніпра мені звертаються люди, але й з інших міст України, тому що, на жаль, такої інформації раніше не було, такої зібраної актуальної інформації про Православну Церкву України. І це дуже зручно. Другий такий, там, що може зацікавити, це календар. Календар із святами, із днями, пам'ятними днями, із богослужбовими вказівками, читаннями там Євангелія, Святого Письма, якимись молитвами, які от актуальні саме в цей день. Це теж зручно для людини, практикуючої релігійної людини, ця інформація гарна, тому що зазвичай це все знаходиться в таких в печатному вигляді, не завжди ти можеш його взяти, а телефон зараз гаджети у кожного майже в кармані, і людина може так зручно подивитися. Це теж дуже така зручна навіть для священника. Така опція. Потім є молитви. Молитви вечірні, молитви вранішні. Тобто такі вони, підборка цих молитв, тих молитв, якими користуються в повсякденному житті людина. Зранку, ввечері. Це теж дуже зручно, тому що, повторюю, не треба з собою брати якісь інші, якщо немає місця там чи, а тут все воно на місці. Можна також цим користуватися. І третій такий, і ще один такий там вкладочка, це про те, що можна сконтактувати в чаті, можна сконтактувати і задати питання священнику, які саме і священник буде вам відповідати на ті питання, які вас турбують. Задаєте питання і, ну,
пишете питання, і вам буде відповідати священник, відповідальний за спілкування. Це теж, як на мене, теж важливо, тому що є у людей багато питань, інколи немає священника, якому задати питання, інколи і стісняються задати його так от в особисто, може, щось знаєте, там, чи немає контакту з священником, а тут в такому вигляді це все можна зробити. І повторюю, це все в вашому телефоні, і це дуже зручно з цим користуватися. Дуже просте меню. Дмитро, а скажіть, будь ласка, чи хто саме відповідає? Будь-який священник, чи є... Ні, там в Києві це... Команда, там відділ, ті, що робили, призначений священник, досвідчений священник, який буде відповідати на ці питання. Чи є там терміни, наприклад, з 9 до 18 відповідають, в інший час? Звичайно, це робочий день, скажімо так, робочий день. Зрозуміло. Дмитро, скажіть, будь ласка, цей додаток, чи є він безкоштовний, чи не потребує щомісячної оплати, і, можливо, там є якась реклама? А він абсолютно безкоштовний, реклами там ніякої немає, це суто церковний ресурс, в якому немає там зайвої якоїсь інформації, яка би відволікала. Це дуже, дуже також в наш час так не часто можна таке побачити, і оця зайва інформація, вона відволікає від тої інформації, яку ти хочеш здобути. Він абсолютно безкоштовний, не треба ніякої предоплати, не треба ніяких там, щоб його завантажити, платити не треба, і користуючись ним, нічого там ніяких, скажімо так, проплат якихось регулярних не треба. В принципі, там є теж в меню, якщо ти хочеш щось пожертвувати, ти теж можеш, там є реквізити, ну, тобто там в меню можна подивитися, як це зробити, пожертву, якщо ти хочеш зробити, але це не обов'язково, взагалі це якби одна із таких операцій, якими можна скористатися в цьому додатку застосунку. Дмитро, скажіть, будь ласка, от, як кажуть, що можна навіть попрохати про молитву? Саме так, в цьому застосунку. Так, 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 так. В меню там також можна знайти таку сторінку, де можна чи от поспілкуватися із священником, прохання про молитву, тобто написати імена, за кого помолитися, прохання про молитву, якусь предметну молитву, якщо у тебе немає можливості бути в храмі. Тому що, повторюю, в наш час такий буремний час, коли інколи праця, робота, чи є такі місця, де немає храмів, але молитовна підтримка тобі нужна, ну, там, потрібна, і ти хочеш усвідомлювати, розуміти, що ти не один, не покинутий, і можна звернутися так за молитвою. І в храмі, чи можна зазвонитися, повторюю, з священником, є контакти священника, чи написати там в чаті прохання про молитву. Дмитро, а скажіть, будь ласка, ось цей додаток «Моя церква», він перший, який створила Православна церква України? За оці роки, як з'явилася, да, була отриманими Томос, з'явилася Православна церква України, це не перший. Здається, я так кількості точно не скажу, здається, порядку 7 таких от додатків мобільних. Єсть уже. Це молитовник, повний молитовник, в якому є молитви і ранішні, і вечірні, там, де є канони, підготовка до причастя, до сповіді, тобто от молитовник той, який ми звикли в такому печатному вигляді. Ще один застосунок є, це псалтир. Саме так він зроблений для молитовного якби використання псалтир. Є застосунок, це богослужбові вказівки, він більш такий спеціальний для священників, для священнослужителів, для клірусу, теж в цьому вигляді. Тобто там на цілий рік вказівки на кожен день, яка служба, які читання, там вже більш подробно, які піснеспіви читаються, тобто устав богослужбовий на рік. Є застосунок літургії, це теж для священника, всі літургії, які служаться, літургія раніше свячених дарів, літургія на Золотоусто, літургія Василя Великого, теж от в такому вигляді. Є акафісник, от, здається, от те, що я перелічив, можливо, щось іще. Але у мене майже всі є. Є ті, що мені потрібно, і кожен може там також знайти, це дуже зручно. А ще є требник, тобто ті треби для священника, які там, тобто хрещення, там, вінчання,
сповідь, таїнство, тобто те, що також в печатному вигляді, в декількох книгах знаходиться, от в такому застосунку можна їм користуватися. Я, до речі, якось буквально ось цим літом, я користувався саме трібником і хрестив саме по трібнику дитину. Не брав з собою ніякої там книги, там трібників. Дуже зручно. Дмитро, а скажіть, будь ласка, загалом ось саме цей додаток «Моя церква», він дуже корисний якраз для звичайного українця. Так? От те, що ви перелічили, те, що вже створене, воно більше для священників. Воно направлено для так? Ті застосунки, там воно от як молитовник, там це більш якби для людей вже релігійних. І те, що потрібно, там може знайти людина, щоб не користуватися, повторюю, там книжками і в походних умовах чи десь на виході. А оцей застосунок, він такий, знаєте, репрезентативний для взагалі для любої людини, яка навіть не цікавиться релігійним життям, але от хоче подивитися, навіть для журналіста, який хоче потрапити, знайти храм, який є поруч для якогось питання, для якогось потреби. Тут ще, до речі, я забув сказати, в цьому застосунку є робота ваших колег, тільки церковних журналістів. Це новини, церковні новини нашої церкви, також з усієї України. Найближче там, здається, там кількість щось таке, найближче там 50 новин, які от відбулися за от найближчі дні, відбулися по всій Україні, православній церкві України. Це також ну, цікаво для людей. Є окрема така опція в цьому застосунку «Молимося разом». Що це за опція? Там лише тексти молитв? Чи є можливість якоїсь онлайн-трансляції чи аудіо? Прослуховування молитви. У нас зараз церква використовує ці засоби як онлайн трансляції, це можна побачити і по телебаченню, на церковних ресурсах це відбувається. Ну і також в цьому застосунку можна долучитися до богослужіння. Зрозуміло. Можливо, є якісь питання стосовно застосунку? Так, у мене запитання стосовно додатку. Частково ви це питання торкнулися от з приводу того, чи це лише для пересічного громадянина, чи корисне для священників. Просто у мене було одразу таке питання, чи значить, що з появою цього додатку священники стануть більш сучасними свої молитви, вони читатимуть за допомогою більше телефону, ніж там спеціальної книги, там Біблії. Тому що, чесно, особисто я жодного священника не бачила, який без телефона стояв і читав молитву в церкві. Ну, дивіться, я вже вам навів приклад, що я здійснював хрещення саме через цей застосунок. Але, ну, знаєте, тут треба ще зважати на те, що ну, буває, гаджет може зламатися, може якийсь збій бути в програмі там, чи щось іще. І тому, звичайно, що краще застосовувати все ж таки, ну, особливо для богослужіння, під час богослужіння застосовувати надійний метод, перевірений вже віками, тобто печатну там писану текст. Але це, ну, скажімо так, це дуже зручно, це така, скажімо, ну, гарна допомога в плані зручності і от в яких певних умовах, що можна користатися саме цим. Я, священники, звичайно, стають сучаснішими і, ну, якби, це не новина про те, що священник завжди рухається в контексті часу і використовує те, що є, пропонує цивілізація завжди. Це було у всі віки. І тому от такий засіб спілкування з вірними, да, він, звичайно, не замінить живої молитви, живого богослужіння. Але от в тих умовах, от, які ми зараз переживаємо, це коронавірусна епідемія, пандемія, то ми вже знаємо досвід того, і вже ми про це торкалися, що за допомогою там сучасних мультимедійних засобів ми робимо це все, і онлайн-богослужіння, і спілкування там в Zoom, чи в чомусь іще це практикується, і багато чого відбувається зараз от в такому форматі. Але жива молитва – це все ж таки жива молитва. І там деякі таїнства, особливо це таїнство літургії, там таїнство хрещення, таїнство там вінчання, це все воно повинно бути от вживу, і треба приймати в цьому участь, бо, власне, божественна літургія – це і є спільна справа
спільна справа людини з Богом, Богом з людиною і людини з людиною. Коли ми служимо літургію, цю службу подяки Богові, причащаємося святих Христових тайн, це все треба, звичайно, приймати участь. Але з іншого боку, що для релігійної людини це тепер, знаєте, більш такий зручний спосіб все ж таки знаходиться у цьому просторі спілкування, просторі там молитви, скажімо так, якщо навіть немає можливості тобі відвідати, ти можеш таким чином навіть якось компенсувати у той брак присутності своєї чи щось іще, але все ж таки живу молитву це і живе спілкування це не замінить. От ми говорили, якщо людина через додаток звертається і там знаходить контакт, номер телефону, аби бо хоче помолитися, це відбувається по телефону чи по відеозв'язку? Можливо, ви говорили, я пропустила? Ні, ну тут контакти телефона священника. І людина дзвонить, домовляється, і там уже ви з священником можете домовитися. Ну, скажімо, там от людина знаходить сторінку мого храму тут, да, знаходить контакт, як добратися, дзвонить мені там, і я у неї є якась потреба. Якщо вона хоче зі мною зв'язатися там в Zoom чи якось іще, то будь ласка, ну це ми можемо зробити. Ми не закриті. Якщо є така можливість, якщо ти розумієш, як це робити. От. Якщо просто по телефону, можна просто по телефону поспілкуватися чи домовитися про зустріч, як завгодно. І останнє запитання, таке, знаєте, прохання. Чи могли б ви якось коротко підсумувати? Все-таки це дуже зручно для людей, тому що в них під рукою вся потрібна інформація стосовно церкви. Чи це більш краще налагодить оцю комунікацію звичайного громадянина і церкви, тобто зблизить їх, тому що є більший доступ до інформації, до якої раніше, наприклад, не було? Ну, це все те, що ви сказали. Це з одного боку, це зручна така платформа, де ти можеш здобувати певні знання і про церкву, як новини, наприклад, да, про розташування храмів в твоїй місцині, чи в твоїй місцині, наприклад, ти хочеш помандрувати десь по Україні, але ти хочеш потрапити, ти знаєш, наприклад, що ти їдеш, і там буде неділя, наприклад, чи якесь свято в цей час, і ти не хочеш пропустити богослужіння, чи побути на богослужінні в храмі нашої церкви. І ти в цьому застосунку знаходиш в тій місцині, там, чи там, в Києві, чи там, в Західній Україні, чи на Східній Україні, на Півдні, на Півночі, в любій частині України ти знаходиш храм, де ти можеш прилучитися під час своїх мандр до живого богослужіння. Це з цієї сторони це зручно. З іншої сторони, да, тут є інформація, зручна інформація, там, молитовник той, що ти можеш застосовувати в дорозі, там, чи в путі, чи навіть їдучи в транспорті десь. І так само ти можеш замовити там богослужіння, задати питання. Це все от воно дуже зручно, така платформа, взагалі вона дійсно зробила комунікацію дуже зручною. Я просто здивований в тому, сам здивований, наскільки це зручно, і це воно якби, ну, лежить все на поверхні, чому раніше до цього не додумалися, скажімо так. І це дуже класно. Тому що ті інші застосунки, вони більш спеціальні. Тобто це чи молитовник, там, чи псалтир, чи акафісник для молитви, чи служебники, там, требники для священника, але вони також зручні. Тобто ближче до людей. Звичайно. Дмитро, скажіть, будь ласка, якщо людина, наприклад, планує якесь таїнство хрещення чи таїнство вінчання, то вона може знайти також інформацію про ці таїнства, можливо, як підготуватись, на які дати краще планувати? Ну, це якраз, я думаю, що це краще, якщо позвонити вживу тому священнику, чи в храмі якого ти плануєш це зробити. Тому що є певні нюанси там в кожному храмі, наприклад, да, там, коли там відбувається там уставне богослужіння, щоб людина хоче, наприклад, там в неділю там на 9-ту годину зробити хрещення, да, а в цей час же ж літургія служиться в основному. І тут якраз у цей контакт можна вживу позвонити, сказати: "Я хочу у вашому храмі там тоді-то в такий-то день здійснити там таїнство хрещення, там долучитися до богослужіння". І тут уже в такому контакті дуже зручно це все вирішувати ці питання. Дмитро, ще останнє питання. В нас буквально хвилинка залишилась. 27 вересня буде свято Воздвиження. І скажіть, будь ласка, як буде відбуватись події? Ну, зазвичай це буде понеділок, це буде будній день, але все одно це буде святкове богослужіння, це велике свято. По храмах нашої єпархії будуть відбуватися уставні богослужіння. Думаю, що в кожному храмі якась буде своя там особливість проведення там богослужіння там і по часу, я так думаю. От, і якісь там інші заходи, які там можуть бути. Особисто хочу запросити долучитися до богослужіння, хто може, хто не може,
може долучитися до богослужіння, в застосунку можна почитати про свято, що це свято означає, де буде святкуватися, де буде предстоятель служити, чи керуючи єпархію вашої місцини, де ви проживаєте, і користуватися цим застосунком, щоб узнати про інші свята, які будуть святкуватися в нашій православній церкві. Можна одне ще запитання? Так. От вчора буквально у нас просто дуже багато було інформації з приводу того, що з жовтої зони змінилась на помаранчеву наша область, але є тут таке уточнення, місто залишається в жовтій наче, а область – ні. Ну, змінилася в області точно зона. Які нині у вас діють карантинні обмеження, чи щось змінилося? У нас абсолютно вже, от, скажімо, скільки це з позаминулого року, да, коли це було введено в 20-му, ж правильно, в 20-му році. Коли от почалася пандемія, рішенням Священного Синоду нашої церкви були прийняті рішення і, скажімо так, вказівки, поради, як проводити богослужіння в умовах пандемії коронавірусу. І ці поради, і форма богослужіння, і як його облаштовувати, застосовувати, воно витікає із тих порад, які нам надавали компетентні органи, тобто це Кабінет міністрів, це Міністерство охорони здоров'я. І ми абсолютно дотримуємося всіх тих запобіжних заходів, які вимагає від нас держава, скажімо так, щоб безпека громадян, безпека вірян була забезпечена. Це і обмеження кількості людей одночасно стосовно площі, да, які площі храма. Це і відстань між людьми, це і використання масок, захисник, там, перчаточок. В кожному храмі у нас і санітайзери є, є масочки, є перчатки, щоб це зробити. У нас трошки в багатьох храмах і в основному змінився спосіб причастя. І ще досі, да, тобто є такі на поради, як проводити це все. Тобто ми абсолютно дотримуємося тих всіх мір, які вимагає від нас от такий складний час. І церква готова і надалі бути партнером держави в цьому сенсі, щоб убезпечити людей і щоб підтримати людей, розрадити людей молитовно в цей такий складний час. Дмитро, дякую вам за те, що сьогодні прийшли і розповіли про мобільний додаток «Моя церква», який нещодавно запустила Православна церква України. Дякую вам. На дякую, все добре. Да. Дякую, до зустрічі побачення. У прес-центрі.